У прямому ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Андріана Кофель. Вітаю. Сьогодні у випуску. День пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків, відзначають сьогодні в Україні. Квіткову композицію до Дня Незалежності України почала створювати команда флористів в Ужгороді. Завтра зранку її встановлять на площі Народній. Вихованці «Под Іюну» підготували танець до 24 серпня, бачила його і наша знімальна група. ФК «Мунай» обіграв команду з Івано-Франківська «Прикарпаття». Матч завершився о 18:53. Сьогодні в Україні День пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. На православній набережній в Ужгороді відбулися поминальні заходи. Священнослужителі різних конфесій провели служби, правоохоронці та їхні родини запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятника загиблим працівникам органів внутрішніх справ Закарпатської області. Меморіали з іменами правоохоронців, загиблих у незалежній Україні, встановили сьогодні в Києві. На площі біля Академії внутрішніх справ можна прочитати імена 300. Це поліцейські, прикордонники, гвардійці та рятувальники. Всі загинули під час служби. На відкриття меморіалу в столиці прийшли і наші колеги з UA1. 300 імен на 13 меморіальних плитах викарбували на Солом'янській площі в Києві. Всього загиблих 1108 за час незалежності. Серед них нові імена поліцейських, прикордонників, гвардійців та рятувальників, які загинули на сході країни при виконанні службових обов'язків. Має бути пам'ять про хлопців, які загинули, адже хлопці пішли в батальйони з Майдану всі в основному. Які захищали. От мене син загинув при виході з Іловайська, він був під цим батальйоном «Миротворець». Вони загинули, захищаючи нашу Україну. Серед нових імен на меморіальній плиті – Мирослав Сливка, який загинув у Верхньоторецькому 27 січня 2018 року. Вшанувати пам'ять сина з Хмельницької області приїхала його мати Валентина Сливка. Щоб не забувалися, люди пам'ятали хлопців, бо дуже наші всі забуваються. Забуваються, просто забуваються, бо тихо, спокійно собі живуть. Треба трошки пам'ятати, що за чиї життя, хто життя положив, щоб ми жили спокійно, тихо і мирно. Пам'ять загиблих правоохоронців ушанували покладанням квітів. В Ужгороді сьогодні відбувся вечір пам'яті, присвячений 90-річчю з дня народження Левка Лук'яненка. Його називають батьком незалежності. Політв'язень, співзасновник української гельсінської групи, не дожив півтора місяця до ювілею. Він помер 7 липня. За прагнення створити самостійну українську державу і антирадянську діяльність 27 років провів у тюрмах та концтаборах. Вечір пам'яті провели в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Потошнюка. Про такі факти, там, як коли він отримав Шевченківську премію і частину своєї Шевченківської премії він виділив на будову храму святителя Миколая Чудотворця, це мало хто знає. А також, що будучи вже в такому поважному віці, він перебував на передовій з нашими захисниками. Квіткову композицію до Дня Незалежності України почала створювати команда флористів у приміщенні Закарпатської обласної адміністрації. Працювати над нею будуть протягом 24 годин. Завтра зранку, 23 серпня, її встановлять на площі Народній. Цвітов около 3000 віток хризантем. Квітів буде приблизно 3000 гілок хризантем. Хризантеми також були в минулому році. Її вибрали виключно через те, що це стійка квітка, яка може витримати спеку у свіжому вигляді. В минулому році у нас був тризуб із білих хризантем. Цього року більш креативно підійшли до цього питання, і наші дизайнери придумали карту України. Карта Закарпаття буде в різнокольорових хризантемах, тому що тут представлено багато національностей. Карта України буде у білому з жовтим. Оскільки тут представлено багато національних.
Рух транспорту буде частково обмежений в Ужгороді завтра, 23 серпня. Цю інформацію нам підтвердила начальник відділу взаємодії зі ЗМІ Закарпатської ОДА Діна Михалик. Водії не зможуть проїхати вулицею Довженка в районі Площі Народної у четвер з 10 до 11.30, а у п'ятницю 24 серпня з 5.30 до 7 ранку в районі Площі Поштової. В Ужгороді почалися заходи до Дня Незалежності України. Сьогодні, 22 серпня, вихованці Закарпатського палацу дитячої та юнацької творчості продемонстрували танець. Як це відбувалося? Далі в сюжеті. Добрий день, добрі люди! Я прийшов до вас розказати, що для мене значить Україна. Я брала участь із своїми танцями, бо мені дуже подобається туди ходити. Я хотіла підтримати свою групу танців і Україну. Для того, щоб ми їздили кудись. І там відпочивали, і показували різним місцям, як ми танцюємо. Мені сподобалося і хотілося б в ньому участвувати, підтримати свою групу і Україну теж. Акція присвячена двом прийдешнім державним святам – Дню прапора та Дню Незалежності України. Це вже традиційно проходить у нас на початку святкування Дня Незалежності і офіційного Дня прапору. Ми робимо такий флешмоб, і в цьому році він відрізняється від попередніх, тому що саме 27-ма річниця Незалежності України, і саме 27 діточок брали участь в цьому флешмобі, від самого маленького до самого великого. Це була така сподівання. Діванка для нас, тому що діти вирішили цим самим, самі діти, це їх була ініціатива, цим самим підкреслити, що саме 27 років незалежності України. Закарпатські хочі діти, тупі пісня, і тривати приколі. Фотопатріота, ярмарок хендмейду, безпрограшна лотерея, малювання прапора долонями та плетіння маскувальної сітки із жовтого та блакитного кольорів. Ці та інші заходи проводять в Ужгороді волонтери руху підтримки закарпатських військових під час святкування Дня прапора та Дня Незалежності України. Про це повідомила волонтер Вікторія Жуйко. Безпосередньо на День Незалежності із 17 до 18 години ми запланували програму для дітей. Буде пригощення від волонтерів, буде торт. І з 17 до 18 вирішили трошки дозволити дітям і дорослим повернутися в дитинство. Отже, це день народження нашої країни, а день народження має бути веселий. Протягом години ми вирішили зробити флешмоб мильних бульбашок. Крім цього, є ще задум трохи найвідважнішим і найвідчайдушнішим покидатися жовто-блакитними фарбами холі. І, власне, це все святкування будуть знімати відеооператори, які потім з нього змонтують кліп. Цей кліп буде використано як привітання від Ужгорода усій країні і з днем народження. ФК «Мунай» обіграв Івано-Франківське Прикарпаття у матчі 1/32 Кубка України. Після першого тайму рахунок став 3-1 на користь закарпатців. Нагадаємо, гра почалася сьогодні о 17-й годині на стадіоні «Минай». Прес-аташе команди з нашої області Денис Фазикаш зазначив, за суперника грали, зокрема, Ігор Худоб'як, який в сезоні 2015-2016 виступав за ужгородську «Говарлу». Також Роман Борисевич, екс-футболіст Коломийського «Покуття», котрий зіграв в аматорському чемпіонаті України. До кінця гри рахунок не змінився, матч завершився о 18:53 з рахунком 3-1. Святковий велозаїзд проведуть в Ужгороді до Дня державного прапора та Дня Незалежності України. Big City Ride відбудеться 23 серпня. Збір учасників стартує на площі перед Закарпатським облмуздрамтеатром о 19 годині, початок о 19.30. Велосипедисти можуть одягнути вишиванку або інший одяг з українською символікою. Маршрут в даний момент узгоджується, але це буде, як завжди, це у нас місто якби невелике, тому а ми зазвичай проїжджаємо до 15 кілометрів наше місто. От, основно це буде, думаю, що це буде вулиця Мукачівська, буде вокзал, буде, проїдемо через Новий район, Грушевського, Легоцького, 8 березня, поїдемо на Баб'яка, Загорська, Собранецька, Митна, ну, в общем, всюди. Два моста об'їдемо, 2-3 круга зробимо. Все це в супроводі поліції, все це безкоштовно, все це безпечно. Нас немає реєстрації. Все залежить від погоди. На завтра передають сонечко. Я дивився, ТИС-1 передавали сонечко на завтра. Тому завтра 19:00 ми всіх чекаємо.
А на Великоберезнянщині відбудуться обласні змагання з мотокросу. Захід організують 25-26 серпня в урочищі Термачув. Спортивна подія присвячена Дню Незалежності. Також у ці дні відбудеться другий етап Чемпіонату України групи Б та четвертий етап Кубка України Західного регіону. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. На все добре.